Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І наразі з вами прес-центр та я, його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про кардинальну трансформацію, як зміняться музеї Дніпра найближчим часом. І сьогодні у нашій прес-конференції беруть участь Олег Репан, директор комунального підприємства «Музей історії Дніпра», Володимир Маліков, мистецтвознавець комунального підприємства «Школа сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура», а також Людмила Стахів, краєзнавиця, дослідниця історії лоцманів дніпровських порогів. Ну, перше слово, мабуть, я вам дам вам, пане Олеже. Розкажіть, будь ласка, що у вас нового і що це за проєкт візуалізації, який нещодавно був проанонсований в соцмережах? Ну, треба сказати, що Дніпро дуже активно розвиває свою музейну сферу. Одразу скажемо, що у нас є надзвичайно цікаві музеї, той самий музей імені Яворницького з величезним досвідом і унікальною колекцією, Дніпровський художній музей, припустимо, уже сучасний музей, нещодавно створений музей «Машина часу», або музей єврейського народу та пам'яті про трагедію Голокосту. Водночас, останнім часом міська рада стала гравцем на цьому полі музейному, і от для відвідувачів 15 травня відкрив свої двері музей історії Дніпра. Зауважу, що в нашому музеї зараз працює, власне, перший поверх, перша частина цього музею, і за нашим підходом це основна увага спрямовується на людей, в їх життя в різних проявах. І якщо на першому поверсі ми говоримо про те, як, в яких умовах людина живе, як вона користується там трамваєм чи водогоном, як вона лікується, як вона взаємодіє з торгівлею, то другий поверх, який ми плануємо і над яким зараз дуже активно працює колектив музею, він буде продовжувати, власне, цей підхід. Що заплановано? Ми на другому поверсі плануємо розпочати, власне, з виставкової зали. Тобто, от ви коли будете заходити, ви потрапите до виставкової зали, і вона буде мати певний такий вигляд трансформеру. Тобто там будуть і виставкові площі, і ми можемо запрошувати різні музеї з різних міст України, чи не тільки України, дай Бог. Але в той же час там можна буде проводити якісь невеликі конференції, прес-конференції, наукові заходи і так далі. Далі ви будете потрапляти до незвичного коридору. Річ в тому, що цей коридор, там будуть відтворені фасади різноманітних будівель нашого міста, причому ми плануємо, що це буде кольорове відтворення, це буде доповнено звуками, доповнено певними артефактами, і от ви зможете немовби зануритися в Катеринославську вулицю і відчути себе на цій вулиці, пройтися там під балкончиком, якого вже, на жаль, немає. Далі ми обов'язково зробимо кінозалу, в якій буде фільм, зараз життя дуже динамічне, він буде невеликий за хронометражем, в яким ми познайомимося з усією історією нашого міста, від козацького етапу починаючи і аж до сучасності. Далі ми плануємо переходити до зали персоналій. Причому в цій залі будуть як звичайні предмети, картини, які будуть відтворювати тих чи інших людей, так і мультимедійні засоби, що дозволить нам варіювати, дозволить зробити не один раз і назавжди створений канон та якихось персоналів 20 там, чи 30 людей, а дозволить нам показувати різних людей, оновлювати цю залу і бути досить динамічним. Я хочу підкреслити, що в фокусі уваги для нас не політики, а власне ті люди, які робили для Дніпра дуже багато і створювали наше місто в дуже різних сферах, там від медицини, культури, освіти і до спорту, завершуючи. Далі ми потрапимо з вами до зали присвяченої промисловості, бо наше місто неможливо уявити без розвитку промисловості. І знову ж таки, від початкових, та там за козацького етапу, коли це ще ремісничі речі були з певними технологіями. І ми будемо говорити і про легку промисловість, і про важку промисловість, і
логічним переходом буде зала космосу. Знову ж таки, я підкреслю, що в залі космосу ми відзначимо і ось той етап, коли космос був за радянського етапу, власне, виключно державним, і поговоримо про трансформацію, коли ми переходимо до сучасного космосу, там, де дуже активно діють дніпровські приватні компанії, які взаємодіють з американськими космічними проєктами. Ну і, власне кажучи, ще один запланована локація – це фотоательє 1920-30-х років, де можна буде знову зануритися в цю обстановку і зробити фотографію в такому фотоательє. Ось такі плани, які вже в дуже активній роботі. Ну, тепер слово, мабуть, вам, Володимир, розкажіть, будь ласка, що ж от в мистецькому напрямку, які будуть новації? Знаєте, якщо мої колеги все ж таки ведуть мову про трансформацію музейних просторів, то я скажу про появу нового музейного простору на культурній мапі нашого міста. Музей імені Вадима Сідура, який буде розміщуватися у навчально-виховному комплексі номер 33 Маріїнська гімназія, відомо, що всесвітньо відомий скульптор, графік, він свого часу навчався саме у цій школі. Але, знаєте, створення саме цього музею – це, певно, такий черговий крок на шляху популяризації загалом імені цієї особистості на теренах нашого міста, на теренах всієї України, тому що загалом, якщо ми починаємо хоча б трошки дізнаватися про його життєвий шлях, про його творчі інтенції, це людина надзвичайного масштабу, яка досі не осяжна навіть науковцями. Треба цими знаннями, звісно, ділитися із глядачами і казати про такий надзвичайно високий та великий внесок нашого земляка, я не побоюся цього слова, у світове мистецтво, оскільки загалом його така творча динаміка, вона була співзвучна із кращими, провідними та прогресивними мистецькими інтенціями світових художників. Я скажу про те, що школа імені Вадима Сідура свого часу, з моменту заснування, вона проводить досить таку активну просвітницьку роботу. Ми проводимо численні круглі столи, лекції, ми проводимо вже, ставши традиційними, дні пам'яті Вадима Сідура. Загалом традиція була започаткована 2017 року, музей українського живопису. Наразі ці дві дружні організації, і музей, та школа, ми проводимо щороку Дні пам'яті Вадима Сідура. До слова, цьогоріч, 2021 року, традиційно до дня народження скульптора, саме у 20-х числах червня ми провели лекцію у інноваційному форматі. Це була діджитал-лекція, яка по-справжньому, ну, скажімо так, нашою метою було розставити акценти саме у творчому вимірі митця. Загалом, якщо просто сказати одним реченням і не зважати на те, що в нього однозначно був надзвичайно трагічний життєвий шлях, але це людина, яка пройшла досить складну форму трансформації своєї мистецької мови. Він починав як художник неокласик у 50-х роках, потім він прийшов до, скажімо так, відображення такого екзистенційного досвіду війни у своїй творчості. Загалом до історії мистецтва він увійшов в першу чергу як автор антивоєнних скульптурних творів, пам'ятників. Вони почали з'являтися за кордоном у 70-х роках, знову ж таки, за допомогою того ж науковця Карла Аймермахера, який був першим закордонним науковцем, першим біографом Вадима Сідура, який почав ось таку надзвичайно просвітницьку роботу. Але це не лише людина, скажімо так, майстер і автор антивоєнних пам'ятників. Це людина і художник істинно такого модерного спрямування. От просто завершивши, мабуть, таку свою промову, я скажу, що вивчаючи такі прогресивні мистецькі лінії, а також мистецтво українського спротиву, один із сучасних дослідників сказав: вивчайте модернізм. Модернізм – це один із способів мислити сучасно та прогресивно. Тому я думаю, що експозиція новоствореного музею, вона допоможе кожному глядачеві це відчути. Вона буде складатися з трьох залів. Перша та друга зала, вона буде містити як мультимедійний компонент, так і світлини, скажімо так, які будуть ілюструвати життєвий шлях художника. Але третя зала, вона вже буде містити як репліки найбільш знакових робіт скульптора. І таким чином ми можемо дізнатися про його такі пластичні виміри. Ну і також більш детально осягнути його, скажімо так, творчий шлях у цілому.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали про застосування мультимедійних засобів. Сьогодні без них, мабуть, не обходиться жоден музей. З чим це пов'язано? З тим, що, ну, якби це вплив прогресу, чи просто для того, щоб, ну, і в тому числі, мабуть, для того, щоб, ну, зацікавити не тільки старшого, да, відвідувача, а й молодшого відвідувача. От питання до всіх. Я, можливо, спробую сказати. Мені здається, що тут йдеться очевидно і про те, що є прогрес, і, ну, інакше не можна, тоді ти відстаєш і стаєш нецікавим. Але я би наголошував все-таки не на цьому. Річ у тому, що музеям мультимедійні засоби дають в руки такі способи взаємодії, такі способи оновлення і розширення інформації, які в звичайному, виключно предметному, предметній експозиції не можна досягнути. Це не означає, що можливі експерименти суто мультимедійних музеїв, але, як на мою думку, найцікавішими є саме поєднання мультимедійності, інтерактивності і, власне, класичних предметів. До вас питання теж, Людмила. Скажіть, от у вас теж плануються інтерактивні експозиції у музеї лоцманів Дніпровських порогів. Розкажіть про них докладніше, ну і, власне, про те, коли ж чекати відкриття, які зараз уже на якому етапі знаходяться роботи. Доброго дня. Так, у нас передбачений інтерактив. Звичайно, це буде і зала глядацька, там, де буде у нас кінозал, де можна буде продивитися, і не тільки продивитись унікальні хроніки того часу, коли лоцмани сплавляли свої плоти вниз по течії Дніпра через грізні пороги, але й можна буде відчути, як вони, як у них відбувалися ці переживання, емоції під час сплаву. Адже взагалі глядацька зала буде побудована в вигляді човна дуба, на якому саме і відбувався в основному сплав лоцманів Дніпрових порогів. Окрім того, я погоджуюсь з попередніми спікерами, що робити акцент тільки на мультимедійному неможливо, тому що, бачачи вже навіть відвідувачів минулого року в нашому музеї, ми бачимо, що дітей цікавить швидше навіть торкнутися інколи тих старих речей. Для них цікаві ті предмети, які були раніше, і їм хочеться до них торкнутися і побачити, і відчути ту енергію, яка була. Тобто багато речей, які в нашому музеї є, малі діти, які приходять, навіть, ну, не знають, що це і як з ним, ну, раніше обходилися, що це за предмет. Але, звичайно, якби в сучасному світі, ну, без мультимедії, без таких сучасних технологій, сучасний музей, ну, звичайно, що не може обходитись. А скажіть, от сам вигляд музею в вигляді хати, кому ця ідея прийшла і як її реалізували? Чи реалізовують зараз? Ну, звичайно, щоб поринути в ту епоху, коли жили лоцмани Дніпрових порогів, а лоцмани Дніпрових порогів – це все-таки нащадки козаків. Звичайно, що історія у нас відбувалась протягом кількох минулих століть і закінчилась взагалі втратила свою актуальність в той період, коли була побудована в Запоріжжі греблі. Відповідно, така професія, як лоцманів, зникла. Але потрібно відобразити і показати історію саме цієї епохи. Тому найбільш вдалим, на наш погляд, це було відобразити якби хату в українському стилі, зробити як лоцманську хату, щоб коли відвідувачі попадали на територію нашого музею, відчули якби дух того часу лоцманського часу, лоцманський дух. Ну, якщо от ми спостерігаємо за аудиторією, да, яка приходить до музеїв, як би ви відзначили, більше цікавиться молодь, чи приходять діти, чи навпаки, ну, старше покоління? От якщо ви так проаналізувати. Давайте я спробую. Ви знаєте, мені здається, що не можна дуже чітко зосередитися на якійсь віковій категорії, так само, як не можна зосередитися географічно, тільки, ну, припустимо, на дніпрянах.
от за досвідом функціонування музею історії Дніпра, ми бачимо, що є, по-перше, речі, які говорять до будь-яких вікових груп, але є речі, які, припустимо, краще робити наголос, ну, припустимо, коли ти працюєш з дорослими на цьому, а з дітьми на якихось інших аспектах. Ясно, що дещо інша методика, та, проведення екскурсії для дитячої аудиторії, для дорослої аудиторії, але я мушу сказати, що насправді от те, що дає музей історії Дніпра, ось це поєднання цікавих предметів, які дуже часто, власне кажучи, оточували людей, і вони можуть навіть впізнати ці предмети, так? Залучення мультимедійних речей. Ну, тобто, коли ви, припустимо, дивитеся на піаніно, яке стоїть у нас в вестибюлі, і потім це справді так доля склалася, що нам подарували піаніно, а перед тим ми зробили план квартири одного з братів Бак, який продавав цих піаніно, і була крамниця Бака. І там зберіглася ліпнина початку ХХ століття, і за допомогою застосунку людина може побачити цю ліпнину у нас в музеї. Ось так складаються і працюють разом ці речі. І це, ну, реально спрацьовує на дуже різні вікові категорії. Тому мені здається, що було би невірно визначати одну цільову аудиторію. Музей мусить бути дуже динамічним і запропонувати різним людям те, що їх зацікавить. Я цілковито погоджуюся із паном Олегом. І ще хочу сказати, що ми, як такі мудрі музейники, завжди спостерігаємо. І якщо ми бачимо, що до нас найбільш активно приходить все ж таки якась одна вікова категорія, ми прагнемо настільки динамічно зробити нашу наукову роботу, просвітницьку працю, щоб нам наша робота була цікава як маленьким глядачам, так і, скажімо так, людям будь-якого віку. Новостворений музей Вадима Сідура по-справжньому стане саме тим місцем, у якому ми постараємося так зробити, аби було цікаво всім, оскільки, скажімо так, істинно про його пластичні та графічні виміри дуже складно говорити без підтримки мультимедіа, оскільки художник, він на свій час, перебуваючи на теренах Радянського Союзу, він в багатьох аспектах випередив час. Він не орієнтувався на зразки світового мистецтва, він, скажімо так, самостійно перевинайшов цей досвід і втілив його у своїх роботах. Тому розповісти про кожну його таку творчу інтенцію у доступній мові для кожної категорії. Я гадаю, що ми з цим завданням впораємося. Скажіть, будь ласка, коли ж планується відкриття вашого? Ми плануємо присвятити цю подію до Дня Незалежності України, тобто кінець серпня. Це орієнтовна дата презентації цього простору. Людмила, скажіть, коли у вас там оновлення? Анонсуйте, будь ласка, найближче. Ну, зараз, наразі у нас готовий проєкт. Почне свою роботу працівники з реконструкції приміщень і тих об'єктів, які знаходяться на території Лацкам'янського будинку культури. Тому найближчим часом роботи розпочнуться і сподіваємось, що найближчим часом ми зможемо вже побачити оновлений, красивий, гарний музей. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от другий поверх, коли орієнтовні які хоч строки його реалізації? Ви знаєте, є така фраза, якщо ти хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Давайте ми не будемо забігати з цим, тому що існує маса складових. Я мушу сказати, що дуже активно працюють люди, які створюють другий поверх. Дуже активна йде робота з точки зору наукового наповнення, предметного пошуку, концептів створення мультимедійних продуктів та дизайнерська робота. І, власне кажучи, от коли цей продукт, ну, вже буде готовий, то тоді ми повернемося до цього питання. Давайте. А зараз я всіх з величезним задоволенням запрошую до музею історії Дніпра, який знаходиться на Воскресенській, 14, біля міської ради. Тобто тільки понеділок вихідний, в будь-який інший день з 10 до 18 ми чекаємо гостей, до 17 години працює каса, щоб людина встигла хоча б за годину подивитися музей. І, ну, власне, можна підписати
подивитися в Фейсбуці на нашу сторінку, зайти на сайт і там докладно подивитися всі умови відвідування музею. Ну що ж, дякую вам, що сьогодні прийшли до нас у прес-центр відкритого. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях були Олег Репан, директор комунального підприємства «Музей історії Дніпра», Володимир Маліков, мистецтвознавець комунального підприємства «Школа сучасного образотворчого мистецтва та дизайну» імені Вадима Сідура, а також Людмила Стахів, дослідниця історії лоцманів дніпровських порогів та краєзнавиця. Говорили сьогодні про кардинальну трансформацію і як зміняться музеї Дніпра найближчим часом. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і до зустрічі!